Надзвичайна подія трапилася у дев'ятиповерхівці на вулиці Макарова. Посеред білого дня мешканці спохватилися. Коридори та сходова клітка миттю наповнилися димом. Згодом з'ясується, епіцентр пожежі в одній з квартир на останньому 9-му поверсі. Люди негайно викликали рятувальників. Було направлено чергове відділення на 3 пожежних автоцистернах, 1 пожежна автодрабина, а також оперативно-координаційний центр нашого обласного управління. Полум'я невпинно набирало обертів та загрожувало перекинутися на сусідні оселі. До того ж, усі сходові клітини багатоповерхівки були повністю заповнені їдким чорним димом, що унеможливлювало безпечну евакуацію мешканців даного будинку. Осередок займання знаходився в житловій кімнаті. При зустрічі з вогнеборцями власник і сам не розумів, що коїться у його квартирі. Чоловік був добряче на підпитку, але дивом вцілів. Його вивели на свіже повітря та привели до тями. Але через отруєння продуктами горіння довелося шпиталізувати до медичного закладу. Погорілець не заперечував, що саме він накоїв великих неприємностей і собі, і сусідам. А пояснив, що був голодний, тому так оп'янів. Скажіть, будь ласка, це ви квартиру підпалили? Та я. Я случайно пічка кинув, п'яний був, бо я втомився. Як вас звати? Скільки вам років? Газової плити нема, нічого не їв, нічого того. І я посвідав і пішов у вас. Громадянин міг загинути, тому що була надзвичайно сильна висока температура, надзвичайно сильне задимлення. Через суттєве задимлення під'їзду довелося евакуйовувати і мешканців інших квартир. Серед них була вагітна жінка. На щастя, усі відбулися лише тимчасовими незручностями. Завдяки швидкому повідомленню та оперативним діям наших працівників вдалося швидко локалізувати та ліквідувати пожежу, не допустити значних збитків, не допустити поширення пожежі на поряд розташовані житлові квартири. У квартирі необачного власника фактично все вигоріло – меблі, техніка, закопчено стіни. Для подальшого проживання помешкання потребує ремонту, але чоловік все одно радіє за те, що врятували і його, і саму квартиру. Це не горить, бо таку беду приносить. Що ви з нею зробите? Розтопчіть її. О! І давайте. Ось так, от правильно. Дякую пожежній частині, що вони приїхали вчасно і зробили своє діло. Менше як за півгодини бійці служби порятунку пожежу повністю ліквідували.